Перша психологічна допомога. Як треба надавати підтримку людині, яка волею долі опинилась поблизу епіцентру ракетного ворожого обстрілу. Про це сьогодні поговоримо із досвідченою інструкторкою міського осередку Товариства Червоного Хреста. Чергові військові злочини країни-терористки із застосуванням крилатих балістичних ракет великої потужності проти цивільного населення висвітлили нагальну значимість вміти надавати першу психологічну допомогу людям, які пережили цю стресову ситуацію. Особливо це стосується тих трагічних випадків, коли є постраждалі, як було 13 червня, коли вороже залізяче забрало життя мирних мешканців міста. Там, де відбувся прильот, завжди діють волонтери-психологи Червоного Хреста України. Вони надають першу психологічну допомогу і надають її людям в кризовій ситуації або одночасно з першою домедичною допомогою у випадку отримання поранення, або ж одразу після неї, коли є невеличкі поранення. В першу чергу треба розуміти, чи ти в ресурсі надавати психологічну допомогу, бо не завжди людина готова, піти на контакт, і не завжди сам волонтер готовий надавати психологічну допомогу після побаченого. Бо ми всі люди і ми всі розуміємо, що відбувається в країні. В першу чергу треба зберігати спокій та бути впевненим у своїх силах. Оцінювати ситуацію з огляду безпеки. Тому що в першу чергу ми маємо забезпечити людині безпечний простір, в якому вона зможе безпечний простір не тільки для її висловлювання. Наприклад, на прильоті біля будівлі це небезпечні місця, там, де скидують якісь МЧС, там, де скидують якісь плити або якусь мебель, то краще відвести людей подалі від цього. Також більш безпечними місцями, якщо це якась родина людей, яких ще не достали з завалів, краще відвести подалі від дому, тому що можуть виносити тіло, і це буде дуже, боляче психологічно, але є деякі люди, які реагують на те, що їм треба знаходитись там. Якщо людина цього потребує, то ми маємо прислуховуватись до людини. Тобто ми маємо підтримувати його емоційний стан. Є такі 6 пунктів П, які ми можемо виділити при першій психологічній допомозі. Підійти. По-перше, ми підходимо до людини, представляємо, що ми волонтери Червоного Хреста і запитуємо людей, чи потребують вони нашої допомоги, як і медичної, так і психологічної допомоги. Коли людина відкривається до вас, то вона називає своє ім'я, представляється, розповідає свою історію. Підтримати. Підтримати – це не тільки вислухати людину, але підтримати в плані того, якщо людина потребує десь відійти подалі, про те, що я казала раніше. Пам'ятати. Пам'ятати про реальність, про те, що ми знаходимось тут і зараз. Пам'ятати про реальність і вислухати людину в плані того, щоб знати, оцінювати ситуацію, що зараз відбувається і де. Якщо людина потребує того, щоб ми розповіли їй це, ми можемо це розповісти, але так, щоб не надавати таку інформацію, щоб не нашкодити людині. Повторювати людині, робити як заземлення, те, що вона тут, зараз, з нею все добре, вона знаходиться в безпечному просторі, вона знаходиться під наглядом волонтерів, рятівників, медичної допомоги, спецслужби, які зможуть її підтримати і надати допомогу. Посприяй. Посприяти врівноваженню емоційного стану. Це можуть бути вдихальні вправи або вправи на заземлення. Це може бути пошук якихось рідних або контактних телефонів, щоб зв'язатися, щоб була якась підтримка у людини. Потурбуй. Потурбувати – це ми можемо запитати людині, чи вона потребує там водички попити, ковдри, може щось з'їсти, може заспокійлого її потребує вона, або якісь допомоги від швидкої. І передати. Передати передаємо ми зазвичай або якимсь близьким сусідам, родичам, рятівникам або швидкій допомозі. Ми стикнулися з тим, що перше, у нас також був ступор, коли ми приїхали і ще палав дім. Для нас це було теж
боляче. Потім ми почали шукати поглядом людей, які можуть потребувати нашої допомоги. Наші волонтери всі ознайомлені з алгоритмом надання першої домедичної допомоги, з надання першої психологічної допомоги. Тому наша задача – оцінити обстановку і побачити людей, які потребують нашої допомоги. Важким було для нас те, мабуть, не скільки для мене, а скільки для наших волонтерів. Після нашого виїзду ми це все між собою обговорюємо, хто якої потребує після цього допомоги. Для наших волонтерів стало дуже важким те, коли люди почали розказувати свої історії, те, як вони випригували з вікон, те, як вони кричали про те, що мій чоловік перестав мені відповідати в якийсь момент, те, як вони дітей виводили і скидували з балконів. Для наших волонтерів це теж було шоком, бо ми всі розуміємо, що в стані стресу людина намагається будь-яким способом врятуватися. Але для людей, які не були в цій ситуації, це якийсь нонсенс. Ще ми зіткнулися з тим, що коли вже витягували тіла, там були тіла обгорілі і дуже, це було страшно. І нас попросили, щоб ми, якщо будуть якісь родичі або близькі, щоб ми знаходились біля цього місця, де будуть витягувати тіла, щоб якщо надавати першу психологічну допомогу або давати заспокійливі, відводити людей подалі від цих страшних подій. Є таке правило, про це мені розповіли психологи. Коли ти працюєш з людиною, це може бути перша психологічна допомога, це може бути перша домедична допомога, це може бути допомога ПТСР з військовими, це може бути допомога для людей, у яких невизначена витрата. Це можуть бути в полоні або загиблі родичі, і вони не можуть це прийняти. Також навіть для людей, які зараз приїжджають з тих територій до нас, у них теж може бути цієї. Коли ми працюємо з людиною, ми надягаємо візуально білий халат, білий медичний халат. Коли люди висказуються, вони якби заляпують своїми проблемами цей халат. Коли ми відходимо від цієї людини, ми відпускаємо і знімаємо цей халат. Ми відпускаємо ситуацію, щоб не перегружати себе, бо це теж буде погано відображатися на нашому психічному стані. І якщо ми будемо не в ресурсі, то нам теж треба буде психологічна допомога. Що ж, інформації нової – дуже великий пласт, тож для більш зручного розуміння її систематизуємо отримані дані за допомогою візуального редактора. Перша психологічна допомога. Вона включає до себе наступні моменти. Ненав'язливе надання практичної допомоги та підтримки людині, яка має в тому потребу. Оцінка нагальних потреб і проблем. Надання допомоги у задоволенні нагальних потреб, як то їжа, вода, актуальна інформація. Вміння вислуховувати людей без примусу їх до спілкування. Вміння втішити та допомогти людині усунути збуджений нервовий стан. Надання допомоги в отриманні інформації, встановлені в зв'язку з відповідними оперативними службами та структурами соціальної підтримки. Захист від ризику отримання подальшої шкоди. Першу психологічну допомогу може надати абсолютно кожен з нас, але при цьому за аналогії із лікарями треба пам'ятати, що головне не нашкодити і завжди пам'ятати про власне психічне здоров'я.